У центральному книгосховищі обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка лежать на підлозі книги російською мовою. Їх тут 200. Знесли книги до сховища 2 тижні тому, розповідає завідуюча відділом збереження та реставрації фондів бібліотеки Оксана Косюк. На стелажах у книгосховищі література також російською мовою. Ну, переважно російська література, діти зараз не читають російськомовної літератури, запитують нашу українську літературу. Оксана Косюк каже, тут переважно книги російських авторів 19-20 століття. Є й класичні твори та сучасні. Роки видання переважно 80-ті. Є сучасні, які, ну, ось були ось Донцова, це сучасна. І там Незнанський в нас було, що діти читали, є Іванов там, що діти читали, Вільмонт. Забрали із вільного доступу книги російською мовою, бо на них впав попит. Також Національна бібліотека України для дітей ставила завдання розробити критерії щодо вилучення таких книг із фондів, розповідає директорка обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка Валентина Черноус. З приводу того, щоб з відкритого доступу забрати російську літературу, це ми вирішили самі і працівники. Навіть і для дітей молодшого шкільного віку ми прибрали її повністю. Якщо є якісь запити такі, то ми можемо видати для людей російськомовних, які прибули до нашого міста. На цих стелажах у вільному доступі стоять книги українською мовою. Тут є твори класичних українських письменників та сучасних, як от твори Андрія Кокотюхи та Світлани Талан, розповідає головна бібліотекарка Ольга Антонюк. Раніше бувало таке, що приходять з батьками і якщо хочуть там книгу якусь російською мовою, то батьки, ну, як відмовляються від того, щоб бо дитина не вміє читати російською. За словами Валентини Черноус, в перекладі на українську є російські автори, які входять до шкільної програми. Їх також видають за запитом. Дехто є. Це може бути Пушкін, може бути Лермонтов, Толстой, Гоголь. Такі твори є українською мовою. У вільному доступі залишають російськомовну літературу, якої немає у перекладів на українську, в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці, розповідає її директорка Катерина Чабан. За її словами, це зазвичай галузева література, довідкова, підручники та посібники. Зарубіжна література у перекладах та інші видання, які монографії наукові є російською мовою, галузева медична література. Постійно із фондів бібліотеки вилучають російську, радянську та дореволюційну літературу, каже Катерина Чабан. За останні 2 роки вилучили 10 тисяч примірників. Питання в тому, що на сьогоднішній день небагато бібліотек мають кошти на придбання літератури. Тому питання двояке. Перше – це очищення фондів від літератури російською мовою, друга – заміна її аналогічними книгами. Із 300 тисяч книг, які видавали працівники обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка протягом останнього року, розповідає Валентина Черноус, 20% були російською. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.